знову повертаємося до нашої студії. Я нагадую, сьогодні ми говоримо про електронне самоврядування, говоримо про ті ресурси, які з'явилися останнім часом в мережі інтернет і наскільки вони доступні для жителів міста Южного. Отже, я представляю вам нашу гостю надалі. Ми будемо говорити з Ларисою Шагідою, керуючою справою Южницького виконкому, про трохи інший бік нашого життя. Електронні засоби зв'язку взагалі увійшли в наше життя дуже інтенсивно. І останнім часом, наскільки мені відомо, вже навіть на державному рівні рекомендують і навіть наполягають і дають різні розпорядження щодо впровадження в інтернеті будь-яких ресурсів, так? Так, ну я хочу привітатися. Добрий вечір, шановні южниці. Справді, сьогодні електронні джерела є першоджерелами для отримання інформації. І просто подивитися телевізор або купити в кіоску газету – це сьогодні вже замало. Навіть для южненців, які звикли і до цих засобів інформації. Але сьогодні ми намагаємося не тільки в місті Южному, і справді вся держава намагається це зробити, зробити послуги для населення більш зручними. І більш зручними на сьогоднішній момент є електронні послуги. Тобто кожен сьогодні має вдома комп'ютер, майже кожен. І сьогодні завдання мінімізувати похід по інстанціях для знаходження тієї чи іншої інформації. А згодом, я думаю, що пройде геть зовсім не багато часу, і я думаю, що любу довідку, витяг з реєстру, прописатися, виписатися, отримати свідоцтво про народження дитини і таке інше, все це теж можна буде в електронному вигляді. Тому до цього все йде, і ми маємо бути до цього готовими. Тому ми впроваджуємо, звісно, це все робиться і з державного боку, ну і ми на містах намагаємося теж не залишитися позаду. Один з перших ресурсів, який з'явився в сервісів таких, який з'явився в інтернеті міста Южного, це сплата за комунальні послуги. Ну, такою шаленою популярністю, насправді, він не користується. За останнім, мені здається, 5 років тому він з'явився приблизно. Ні, мені здається, він з'явився раніше, може вже років 7. Але я хочу сказати, чому. Я думаю, що за цим теж майбутнє. Чому сьогодні ми не так сильно поширюємо його можливості, тому що можливості в нього насправді не дуже великі. Ви знаєте, я вважаю так, що якщо розробляються якісь електронні сервіси, вони мають бути універсальними. І вони мають носити якусь таку державницьку природу. Тобто хтось має це розробити так, як сьогодні це зроблено з державними реєстрами різними, і кожна людина має сьогодні майже до кожного з них доступ. Ну, в різній там інтерпретації, хто що може з цим зробити, може взяти якісь там витяг або якусь інформацію, або просто подивитися. Неважливо. Головне, що цей реєстр створений в одному місці, він керується з одного місця і рекомендується всі, не рекомендується, а впроваджується у всіх органах влади однаковий. Тому те, що ми зробили на своєму рівні колись, це зробив наш місцевий програміст з групою там людей, наш фахівець органу місцевого самоврядування брала участь у гранті, виграла його на комп'ютерну техніку для запровадження цього сервісу. Але знову ж таки, ми не можемо його вдосконалити до такої міри, щоб він задовільняв всіх. Тому ми сьогодні і не надто його популяризуємо. Хоча він сьогодні виконує своє завдання, і ті, хто користується, вони, в принципі, вдячні, тому що він є, тому що це зручно. Сьогодні вже і Обленерго, наприклад, перейшло на електронні платіжки, і багато дуже людей цим користуються –
беруть платіжку, хочуть, ідуть, платять вживу в касу, хочуть, платять через інтернет. Тобто сьогодні вже і багато структур, які надають такі послуги, теж прийшли до цього. Але ми ж створювали свій власний ресурс якраз для зручності всіх мешканців, щоб воно об'єднало всі види платежів. Це теж не вдалося на тому етапі. Тому я ж кажу, він не набув такої популярності саме тому, що ми, може, його і не так сильно популяризували. Я думаю, що прийде час, він буде вдосконалений, час нас заставить це зробити. Я думаю, що воно буде користуватися попитом. Або, якщо це стане цікаво, комусь з тих, хто ці послуги надає. Ми бачимо, що зараз змінюється сама політика надання комунальних послуг, і може хтось з там з ОСББ, чи це буде асоціація ОСББ, або це буде якась там компанія, яка прийде надавати послуги, зацікавиться цим, вивчить досвід інших міст, а його дуже сьогодні багато, і запровадить це і в нашому місті. Газова служба так само створила, і навіть так. Для цього довелося сколихнути все місто, тому що вони замінювали лічильники, вони ставили датчики. І врешті-решт, нібито, можливо, сплачувати тепер рахунки по інтернету. Ну, знову ж таки, це має повсюдність, так? Тобто газова служба – це не відокремлена якась служба в місті Южному. Вона має обласний або там загальнодержавне якесь керівництво, яке цим і опікується. Тому воно краще робити так, щоб це була група фахівців, яка саме на цьому знається і впроваджує ці технології вже з знанням справи. Тому що я ж кажу, що наші, да, ми тут залучили наших місцевих програмістів, але ж це люди, які на цьому ніколи не спеціалізувалися і взагалі цього не робили до цього. Ну, що зробили, те зробили. Сьогодні ми з цим працюємо. Час показує, що щось там, якісь програми застарілі, треба їх переробляти. Ну, тобто цим мають займатися централізовано. Це моя позиція. Тому й досі в нас в місті немає системи електронного документу обігу. Якраз тому, що я цим питанням займаюся з першого дня, як прийшла на цю посаду, і вивчаючи досвід інших міст, інших держав, як це взагалі втілювалося в життя в цілому, то теж прийшла до висновку, що не варто витрачати кошти на щось своє, і тут ізобретати велосипед там, де це не потрібно. Тому що все одно через деякий час будуть ці уніфіковані системи, яка одна з одною не будуть конфліктувати. Ми зможемо, підключивши свою систему, вона не буде там зациклена тільки на нашій місцевій раді, да? А вона буде співпрацювати з іншими електронними системами, реєстрами, державними і такими іншими. Тому що нам це зручно і зручно нашим мешканцям. Тому я і вичікую такого часу, коли така система з'явиться. Зараз, правда, Оля казала про те, що у нас багато дуже пропозицій. Ми вже майже рік їх розглядаємо не просто теоретично, там, чи я їжу там вивчаю, чи Оля там їздить вивчає. Ми вже проводили такі і вебінари, і семінари, і інтерактивне спілкування з розробниками, не з одним, і не з двома, там з дуже багатою кількістю груп таких, які розробляють, і іноді ці групи, в них входять представники з різних міст, тобто вони теж об'єднують свої зусилля, щоб якийсь продукт народився, який би всіх сьогодні мав задовільнити. Але, знову ж таки, це дуже дороге задоволення. Дуже дороге задоволення. Навіть для нашого міста, коли в нас є гроші в бюджеті. Але ми розуміємо, ну, придбаємо ми зараз це програмне забезпечення, яке на там, сьогоднішній день, воно там коштує 3 тисячі євро, наприклад. Да? А воно через рік буде застаріле, тому що з'явиться якась система, і багато міст пройшли вже цей шлях, коли вони запроваджували одне, потім від того відмовлялися, купували щось інше, зараз розробляють щось третє.
Це, я так розумію, що для нас це погано, що ми все ж таки все ще на якихось там паперових носіях. Ну, не все, звичайно, ми там, все в нас і в електронному вигляді, ми обмінюємося одне з одним інформацією, все це змінюється всередині нас, але системи як такої немає. Але час вимагає, тому що от зараз ми готуємося переходити в нове приміщення, і це нове приміщення, воно саме розраховане на те, що там це воно буде налаштоване якраз на ці надання електронних сервісів, в першу чергу. Тому що туди ми переведемо наш ЦНАП, наш Центр надання адміністративних послуг. Туди зійдуться ще багато послуг, які сьогодні наш ЦНАП не надає. І знову ж таки, час от цих реформ, він дає якісь певні свої результати. І ці послуги, які в нас держава то забирала, то віддає нам, то знову кудись забирає. Справа не в тому, де знаходиться офіс цієї послуги. І от кажуть, у нас забрали там то, у нас забрали сьо. Треба дивитися далі, дальше і глубже, як то кажуть. Да? Тому що не варто навіть тут на місці тримати цих людей. І держава своїми державними оцими службами, підрозділами, вона так поступає, як вважає за потрібне. Хочуть вони їх зібрати десь там в Суворовському районі, хай вони там сидять. Хочуть зібрати їх там десь в Доброславі, та хай там сидять. Головне, щоб людина отримала свою послугу вчасно, і коли це їй заманеться, хоч і вночі вона напише заявку, і на ранок їй прийде відповідь. Оце правильний підхід. Тому саме головне, щоб в нашому центрі надання адміністративних послуг вівся виїзний там прийом цими фахівцями, якщо потрібно віч-навіч поспілкуватися, якщо треба, буде надана електронна послуга. І саме головне, що ще в нас з'явиться в новому приміщенні – це буде наша така централізована наша міська диспетчерська, ну, так звана служба чергового по місту. Тобто ми зведемо туди всі електронні сервіси. І це буде такий як центр управління всім, що відбувається не тільки в місті, а й зв'яже наше місто з державними установами для отримання оцих електронних послуг або послуг наживо, якщо люди прийдуть і їм треба буде поспілкуватися з фахівцем. Минулого року було запущено сервіс «Розумне місто», і воно більш таке популярне, але завдяки тому, що воно розрекомендовано в соціальних мережах насправді. Тобто цим користуються, тому що фактично постійно ведеться посилання на «Розумне місто», на ці петиції і так далі. Я хочу сказати, що знову ж таки, от дивіться, ми ж нічого тут не вигадували. Це уніфікований сервіс електронний. Є ще й інший, називається «Відкрите місто». Хтось його там паралельно створював. Деякі міста пішли тим шляхом, і там вони підключені до «Відкритого міста». Ми не стали це робити, тому що, ну, навіщо дублювати? Вони майже схожі, тільки назва різна. Ну, ми вже підключилися до «Розумного міста», хай воно буде розумне, бо ми ж розумні, хай воно так і називається. Ось тому і головне, що нас тут приваблювало, що це безкоштовний сервіс. Тобто ми не вклали ні копійки в його розробку як місто. Ми нічим буквально не ризикували, що цей сервіс там перестане працювати. А як ми будемо людям казати, куди ми гроші вклали? Тобто це безкоштовний сервіс, до якого ми тільки підсоєдинилися. І все, сьогодні він працює на користь наших мешканців. Тому я дуже задоволена і вважаю, що через деякий час і той же електронний документообіг нам теж дадуть так без грошей, аби воно було, тому що воно має об'єднати всі органи влади для того, щоб ці сервіси були доступними. Тому що сьогодні, наприклад, ми майже кожного дня отримуємо там пакети, які приходять до нашого ЦНАПу, тому що система вже і доступ до реєстрів, вона уніфікована по державі. І якщо наш мешканець нашого міста там в минулому зареєстрований був у місті Южному як фізична особа-підприємець, а сьогодні такий своєрідний бум, да, люди закриваються, відкриваються, на щось там перепрофільовуються, тобто змінюють якісь там, ну, тобто є потреба звернутися до Центру надання адміністративних послуг, до реєстраторів.
то сьогодні приходять там бумаги, цілі такі пакети, а це ж справа сформована і такі інше, приходять на цих людей в наш ЦНАП. То такий час настане, коли ця вже вимога буде зайвою. Вже не треба буде взагалі паперових якихось носіїв, тому що вся ця справа сформована, вона вже в електронному вигляді, вона є в там все приєднано до справи цього підприємця. І таким чином людина, де б вона сьогодні не мешкала, хоч в Америці, але вона має можливість звернутися, вирішити свої питання в електронному вигляді і, так сказати, перед державою бути чистим і прозорим. Тому я думаю, що за цим майбутнє. Так як останнім часом з'являється дуже, комунікація у нас вже, вона більш широка, не тільки телефони, там, наприклад, чи з'являються працівники виконкому та депутатського корпусу, наприклад, у Фейсбуці, в соціальних мережах? З'являються. Я сама користувач перший рік, хоча, може, в силу своєї обізнаності була таким дуже наполегливим, противником взагалі користування соціальними мережами. В мене для цього є якісь свої підстави, не свої особисті, просто є якісь знання, є світова статистика, є процеси, які відбуваються сьогодні в світі, як все це впливає на перебіг подій, в тому числі політичних. Тому це довга і окрема така тема, велика дуже, за обсягом і за викладенням научного матеріалу. Але я сама наполегливо радила всім нашим працівникам зареєструватися в Фейсбуці. Для чого? Для того, щоб вони мали можливість професійно відповідати на запитання наших людей або коментувати. Іноді люди в силу того, що вони не володіють інформацією, пишуть, скажімо, такі не зовсім якісь не то, що правильні, там правильні чи неправильні, це думки людей, вони, як то кажуть, що хочуть, то і пишуть. Але просто дати вчасну інформацію, правильну інформацію, правдиву інформацію, яка відповідає вимогам от цього дня, цього часу. Тому я радила підключитися, приєднатися і використовувати цей ресурс якраз для надання інформації вчасно, тому що це самий швидкий путь сьогодні для людини отримати відповідь на своє запитання. Тому я думаю, що це дуже правильно. Якщо сьогодні цей сервіс існує, то треба його використовувати. А ви після того, як почали користуватися, щось змінилося у вашому ставленні і в отриманні інформації? Скажімо так, є певні переваги. У всякому разі можна якось бути на зв'язку з людьми, які не поруч. Можна надавати якусь інформацію, знову ж таки, про місто. Хоча я в цьому віддаю все ж таки перевагу фахівцям. І я дуже задоволена, що сьогодні наше телебачення набирає обертів інформаційного партнера в плані донесення інформації до мешканців міста, то я думаю, що деколи там може і зайве було б, щоб там я там особисто щось коментувала або там розказувала про якісь події, які відбулися. Тому що телебачення це робить нормально, професійно, вчасно, тому може якісь свої там власні думки з цього приводу. Але просто, чесно кажучи, там писати пости немає часу. Я отак собі все думаю, от треба було б і оце, може про це написати, і про це написати, і тут болить, і там, може, це було б корисним для людей. Ну, справді, часу замало. Я знаю навіть це по собі. Я сьогодні, коли їхала з Одеського припортового заводу, сфотографувала, як вже парують один агрегат на аміаку. І це говорить вже про те, що життя повертається, що вже йдуть процеси до того, що все ж таки запускається Одеський припортовий завод, але не встигла запустити цю фотографію, на жаль. Але інформація, тобто є певні
певні переваги, що можна надати неперевірену інформацію просто з колес, але в нашій роботі все ж таки потрібно давати більше інформації. У вас яка інформація? Коли Одеський припортовий завод вже починає роботу? Ой, я не хотіла б наврочити, тому що тут, знаєте, таке, кожного дня встаєш і молишся, щоб все було і все вийшло. Тому я думаю, що це хай першим джерелом будуть працівники Одеського припортового заводу. До речі, завтра в нас дві депутатські комісії, буде Сергій Миколаївич Назаренко, то я думаю, що можна буде в нього узнати інформацію з перших вуст, тому що все ж таки ми, знаєте, вже друга ланка, а вони перше джерело тут. Тому я думаю, що, ну, я сподіваюся, що все буде добре. Ну і повертаючись до електронного самоврядування, отримання інформації жителями міста Южного, що має змінитися в інформаційному просторі, особливо на інтернет-ресурсі, що планується найближчим часом запровадити на новому офіційному сайті, чим він буде відрізнятися кардинально від старої версії міського сайту? Ну, ми сподіваємося, що він буде більш інформативним. То, чого в нас майже ніколи не було на всіх версіях наших сайтів, це буде інформаційна лента якраз з живою інформацією про події, чого ми раніше не робили, а це дуже цікаво, тому що люди дивляться, в тому числі і заради новин. І це, я думаю, що якраз відбиває перебіг подій, той, що відбувається саме зараз. Да? І сайт, любий сайт, який ти відкриваєш, і ти бачиш, що новина за сьогодні або за вчора, то значить, що це сайт живий. Бо вся інша інформація, вона дуже статична. Ну, положення там про відділи, або там регламент виконавчого комітету, або там депутатські комісії, ну то міняється там один раз там на 5 років. А саме, що показує, що сайт живий, це якраз перебіг подій. Тому оце буде нове, ну і плюс до всього ми ж хочемо звести якраз туди і всі електронні сервіси, щоб звідти з самого сайту вже людина могла зайти на будь-який ресурс, який в місті присутній, який працює. Ну і в тому числі і на державницькі ресурси, тому що це теж дуже важливо. Людині, на самом ділі, все одно, хто надає цю послугу – місцева влада або державна влада, або це підрозділ державного управління якогось, який десь знаходиться, без різниці. Людина знає, що їй треба отримати оцю справку або отримати оцю інформацію. І він має знати, що є один ресурс, який йому в цьому допоможе. Він відкрив, знайшов, на кнопочку нажав, і йому є відповідь, що з цього приводу ваша інформація обробиться там якийсь час, і ви на свою електронну зареєструєтеся, на свою електронну адресу, ви отримаєте відповідь. Все. Отак має працювати наш міський сайт для того, щоб людям це було зручно. Я думаю, що це будуть, от його переваги будуть для жителів міста в тому, що він стане більш зручний для користування і більш інформативний. Ну і інший такий електронний ресурс, який з'явився останнім часом, його випробування спочатку пройшли державні службовці, тепер черга дійшла вже до державних службовців, але місцевого самоврядування – це декларації. Ви вже мали нагоду скористуватися деклараціями? Ну, електронні декларації. Да. Ну, ми ж в процесі, бо там до 1 квітня процес триває, і ми розуміємо, що це треба зробити якнайшвидше, тому що, згадуючи кінець минулого року, коли встало питання там десь, мені здається, або з вересня, або з кінця серпня, про те, що там міському голові треба її заповнювати, як це робиться, ніхто не знав, це ж все, там йшли якісь роз'яснення по ходу. Тому ну, перший такий досвід ми вже отримали, коли вивчали це питання разом з фахівцями, як це правильно зробити, як отримати ключі, доступ до цього ресурсу електронного. Зараз вже деякі наші працівники позаповнювали ці декларації. Не знаю, правда, чи вже оприлюднили, тому що там є такий термін, може бути там
Тобто ти можеш її заповнити, але можеш не оприлюднювати до певного часу. Може, якісь зміни, там ще щось забув, бо там дуже багато тієї інформації, яка взагалі не була вказана в старих деклараціях паперових. І це для людей теж таке випробування, тому що треба знайти всі свої бумаги, папери з приводу там житла, житла батьків, якщо з батьками, там якийсь там дачний участок, машина, колись там продана давним-давно, треба перевірити себе в реєстрах, чи може вона там ще десь числиться на тобі. Тобто це така, знаєте, для першого разу це велика робота. Потім воно вже не так буде напряжено, тому що от зараз міському голові заповнювати її дуже легко. В нього вся інформація вже є, що в нього там змінилося, треба тільки внести доходи там за минулий рік і таке інше. Тобто він сьогодні вже, можна сказати, що справився. А ми всі інші то ще працюємо. Но наскільки я знаю, то майже, я думаю, що у нас 80% працівників нашої структури вже отримали ключі. І таку роботу ми провели з депутатським корпусом, вони в процесі, тому що депутати місцевої ради і особи публічного права, вони теж мають це робити, керівники комунальних підприємств. Тому сьогодні, да, є таке завдання, ну нічого цього, таке воно, ну, цікавинка така з'явилася, да, ну хай буде. А ви вже заповнили декларацію чи ні? Ні, я ще не зібрала. Там і бумаг тих ніяких нема. Ну просто якось ще не зібралася з духом. Ну ключ в мене вже є, тобто я вже майже на 50% підготувалася. Тобто я вже можу це робити. Ну і наостанок, так як у нас залишається вже 1.5 хвилини до кінця ефіру, якими сервісами ви користуєтесь? Ой. Це не дуже хороше питання на кінець. Я думаю, що електронні сервіси, вони створюються, знаєте, ми як ці, сапожник без сапог, тому користуватися варто нашим жителям. А ми вже якось самі, ну, в мене всіми там комунальними платежами опікується чоловік, тому він користується електронними сервісами. Він платить через електронні платежі, я користуюся тільки тим, що розумне місто дивлюся, ну, дефекти і все інше, ну, мені це незручно робити, тому що я і так, якщо мені треба, я знаю, куди звернутися для того, щоб те чи інше питання було вирішено, і це буде швидше, ніж через електронний сервіс. Тому всі ці сервіси, вони створені в першу чергу для наших мешканців, щоб їм було зручніше свою участь у електронному врядуванні брати. І я думаю, що це і корисно, і сьогодні доступно, і цих сервісів буде ставати, ну, з кожним днем майже все більше і більше, і я думаю, що люди це оцінять. У нас виявляється ще 2 хвилини до кінця ефіру, і з появою нової будівлі мерії, чи передбачено там все ж таки електронний документообіг, так, для того, щоб людина могла отримати через інтернет цю інформацію? Ну, людина через інтернет в будь-якому разі отримує інформацію, буде там система електронного документообігу чи ні. Тому що система електронного документообігу, вона швидше для нас, для працівників, більш зручна. А те, що стосується якихось доступу до публічної інформації, доступу до, а це вже є і рішення виконкому, і рішення сесії, якісь інші акти наші внутрішні, ті, що людям можуть бути потрібні, то до них і сьогодні є доступ. Тобто це не залежить від наявності чи відсутності електронного документообігу. Електронний документообіг швидше потрібен якраз працівникам органів місцевого самоврядування, тому що це зручно, це пришвидшує процеси, тому що коли вперше я була в Вінниці і побачила, як у них працює за допомогою електронних цих сервісів і системи електронного врядування йде підготовка документів, то якщо в нас засідання виконавчого комітету за нашим регламентом один раз на місяць, вони змінили собі регламент, і у них засідання виконкому кожного тижня, тому що
документи швидше проходять оцей весь все коло, і вони виходять на виконком, прийняли рішення, і людина вже за тиждень отримала свої документи. Там, а в нас же буває таке, що виконком якраз приймає рішення, які пов'язані з заявами людей безпосередньо. Да? Це або перед там якісь присвоєння адрес, там якісь є закриті в нас питання, ті, що по дітям, там ще якісь. Тобто швидше пришвидшується цей круг. Тому це потрібно за перш за все нам, але ж потім таку вигоду від цього будуть мати наші мешканці. Дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нашого ефіру. Я нашим телеглядачам нагадую, що після програми про тиждень у нас ще буде «Алло ЮТВ». Ви зможете поставити запитання гостю студії стосовно тієї теми, яку ми обговорювали у програмі про тиждень. Не перемикайтеся, скоро розпочнеться програма, в якій ми приймаємо телефонні дзвінки.